Третє питання першої лекції. Основні напрями роботи екології. Спочатку даємо поняття, що таке сучасна екологія. Це наука не лише біологічна, але й соціально-політична, оскільки ставлення людини до природного середовища визначається соціальним ладом або політичними установами суспільства. Наукові основи урбоекології являють собою наукові напрями, що досліджують різні аспекти взаємодії природи і суспільства на урбанізованих територіях. Найважливіше значення для урбоекології мають екологічні основи. Екологічний підхід до містобудування визначається тією винятковою роллю, яку відіграє жива речовина у планетарних процесах. Основоположні праці Вернадського, Сукачова, Шварца та інших учених показали, що біологічні закономірності більше за інше визначають темпи і форми перетворення речовин і енергії на Землі. Еволюція біосфери дедалі більшою мірою визначається діяльністю людини. Екологія стала теоретичною основою поведінки людини, індустріального суспільства, природі. З деяких закономірностей і правил загальної екології урбоекологія використовує лише ті, які потрібно враховувати, розглядаючи урбанізоване і природне середовище. Це поняття про конкуренцію видів, трофічні ланцюги, енергетичні піраміди, продуктивність екосистем, екологія, екологічні ніші та інше. Ці поняття можна сформулювати як ряд таких істотних для урбоекології положень. Перше – це правило 10%. Перенесення енергії з одного трофічного рівня на наступний становить не більше 10%. Друге правило – це правило 1%. Відбір від екосистем енергії більше 1% може вивести систему зі стану гомеостазу. Третє – наявність ефекту зворотних зв'язків. У замкненій системі біосфери втручання пов'язане з затриманням певних економічних вигод. Завжди супроводжується зворотними негативними реакціями з боку природного середовища. Четверте. Малі величини. Навіть незначні зміни можуть чинити істотний вплив на поведінку екосистеми в цілому. Наступне. Врахування впливу сусідніх екосистем, яким багато у чому пояснюється резистентністю, здатністю чинити опір біосфери. Ефект звикання, порушення антропогенної діяльності природні екосистеми, комплекси. І ці комплекси успішно відновлюються, більш стійкі до антропогенних навантажень, ніж незаймана природа. Ефект узлісся, різноманітність рослинного і тваринного світу природи в прикордонних зонах біоцинозів значно вище, ніж у самих біоцинозах. І отже, в природному середовищі у межах стикових зон притаманна більша стійкість і пластичність. Однією з найважливіших екологічних дисциплін є гігієна. Завданням гігієни є розроблення теоретичних основ оптимізації умов навколишнього середовища з позиції здоров'я людини. Гігієнічні критерії широко враховуються у містобудівних дослідженнях і проєктуванні за допомогою розрахунку гранично допустимих концентрацій речовин. Найбільший інтерес для урбоекології становлять такі напрями розвитку, як технологія очищення стічних вод, викидів в атмосферу, перероблення твердих промислових і комунально-побутових відходів, впровадження виробництва маловідходних технологій, глибоке перероблення сировини, утилізація відходів, опрацювання більш екологічних систем транспорту, енергетики, водопостачання та інше. Адже очисні споруди і пристрої самі представляють загрозу для навколишнього середовища, тому майбутнє не за очищення відходів життєдіяльності, а за створення маловідходних технологій, які розвиваються за трьома основними напрямами. Розроблення різноманітних типів безстічних технологічних систем і водооборотних циклів. Впровадження систем перероблення виробничих та побутових відходів, які повинні розглядатися насамперед як вторинні сировинні речовини, ресурси. Створення принципово нових процесів одержання традиційних видів продукції, що виключають технологічні стадії, на яких відбувається утворення основної кількості відходів міського клімату.
Урбоекологія розвивається як частина містобудівної науки, багато чому основана на її методології. Для методології містобудування характерні кілька наукових підходів, з яких найбільш істотні для урбоекології. Це територіальний містобудівний підход, визначається особливістю заходів з охорони навколишнього природного середовища, впровадження у наукових і проєктних роботах містобудування. Це комплексний підхід, Оснований на повному і комплексному розгляданні антропогенної та природних складових даних території. Системний підхід – розглядання того чи іншого явища як складової цілого, чи містить сукупність взаємопов'язаних елементів. Біоекономічний підхід. Значні масштаби господарської діяльності завдають природному середовищу величезний збиток.